Заходи на День перемоги пройшли спокійно. Грубих порушень правопорядку не було. Відкрите одне провадження за використання забороненої символіки. Складено 9 протоколів за адміністративні порушення умов карантину. Загиблих і поранених за останню добу на сході України серед наших воїнів немає. Збройні формування Російської Федерації здійснили 17 обстрілів позицій об'єднаних сил із застосуванням забороненої Мінськими домовленостями зброї. Фронтові і повоєнні пісні виконали музиканти муніципального оркестру імені Селика для співробітників Одеської міської інфекційної лікарні. Концерт відбувся біля воріт медичного закладу. Усе проходило з дотриманням карантинних заходів безпеки. Музиканти виконали «Катюшу», «Этот день победы», «Київський вальс». Медики віддячили аплодисментами. У Гвінейській затоці пірати напали на вантажний корабель і, ймовірно, викрали українця. Це дені порталу Jeep Global. Інцидент стався у 2 милях від порту Малабо, столиці Екваторіальної Гвінеї. Пірати йшли на швидкісному човні під прапором Коморських островів. За допомогою драбини піднялися на корабель і захопили 2 людей – громадян України і Росії. Решта членів екіпажу наразі у безпеці. 35-річний кухар 25-ї української антарктичної експедиції Василь Омельянович наклав на себе руки на станції «Академік Вернадський». Про це повідомили у прес-службі Національного антарктичного наукового центру. Це була 5-та експедиція чоловіка. Наразі з'ясовують обставини смерті. Попередня версія – особисті проблеми. Це перша смерть в експедиції за всю історію. 25-та експедиція прибула в Антарктиду після 2-тижневої обсервації в Чилі. У космосі вибухнув паливний бак російського розгінного блоку «Фрегат СБ». Про це повідомляють інформагенції з посиланням на сторінку у Твіттері 18-ї ескадрилії контрольно-космічного простору Військово-повітряних сил США. Вибух стався ще 8 травня вранці за київським часом. У результаті виявлено 65 уламків. З'ясували, що зіткнення з іншим об'єктом не було. «Фрегат СБ» призначений для ракет середнього і важкого класів. За даними Центру громадського здоров'я, станом на ранок 10 травня в Україні 15 232 лабораторно підтверджених випадки COVID-19, із них 391 – летальний. 3060 пацієнтів одужали. Хворобу підтверджено у 1056 дітей і 2964 медиків. Єврокомісія запропонувала продовжити обмеження на в'їзд до країн Євросоюзу і Шенгенської зони громадянам інших країн до 15 червня. Про це йдеться в заяві на сайті Єврокомісії. Ситуація у світі з коронавірусом і досі залишається нестабільною, тож необхідно зменшити ризики спалахів вірусу через подорожі до ЄС. На думку представників Єврокомісії, зняття обмежень має бути поетапним. Додому з Кувейту спецрейсом вилетіли 46 громадян України, які вирішили повернутися на батьківщину. Прибудуть вони літаком кувейтської авіакомпанії Jazeera Airways. Усі пасажири після повернення будуть перебувати вдома на самоізоляції із встановленим додатком «Дій дома». Цей рейс – результат домовленостей МЗС України і кувейтської авіакомпанії. 9-річний пес на прізвисько Рейлі, який проживає у будинку жінки, що допомагає бездомним кошенятам, несподівано почав розділяти інтереси господині. Коли хазяйка принесла додому бездомних кошенят, собака почав сприймати їх як своїх, облизувати, гріти та піклуватися. Господиня навіть завела для свого вихованця власну сторінку в Інстаграмі. Пес після публікації в соцмережі набирає тисячі лайків і багато переглядів. Далі міжнародний блок новин. Події, які вразили Україну і світ. Не перемикайте!